Олена Клепа – пенсіонерка. Живе у багатоповерхівці на вулиці Олега Ольжича. Розповідає, полюбляє готувати, тому газова плита майже постійно увімкнена. Щомісяця за транспортування газу сплачувала близько 80 гривень. Цього місяця заплатила 90. Для них ці 10 рублів нічого не значить, а для нас вони значать з нашого кошелька. Для наших дітей значить так само, тому що то в школу, то в садик, то взуться, то вдіться. Для нас 10 рублів в магазині нічого не дадуть, а для них вони нічого не значать. Вони з кожного по 10 рублів соберуть, подумаєш. Жінка каже, планувала влітку зекономити на комунальних послугах. Якщо я 6 кубів платю, то в мене виходить куб газу 17 гривень. Ви як хочете, кажіть, що газ окремо, доставка окремо, вони мені все одно вважаються в місті. Так, да, я плуть окремо, але вони все одно вони йдуть з домашнього бюджету. Як я мала літом зекономити, виходить, що я десь щось зекономила, виходить, що я заплачу навіть по тих 2,50, да, газ. То я ще транспортировка, і в мене виходить газ 17 гривень. Так, і це виходить суттєво. Тариф на транспортування газу кожному споживачу вираховується індивідуально, відповідно до об'єму спожитого газу за минулий газовий рік. Сума щомісяця фіксована. За рішенням Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, тариф на транспортування мав скласти 1 гривню 62 копійки. Це мало бути таке поступове приведення тарифу на доставку газу до економічно обґрунтованого рівня, який необхідний Миколаївгазу для того, щоб здійснювати свою виробничу діяльність. Але 24 червня Національна комісія переглянула своє рішення і внесла певні зміни, зменшивши розмір цього тарифу з гривні 62 копійки на гривню 46 копійок. Тобто вона на 12% зменшила попередньо встановлений цей розмір. Тому ось така ціна. Наталя Панаши живе у селі Лимани. За транспортування газу сплачує раз на 2 місяці – 420 гривень. На початку липня отримала квитанцію суми більшою на 26 гривень. Особисто я перший раз заплатила за доставку газу в березні місяці. Тобто за 2 місяці – за січень і за лютий. По 210 гривень за кожен. Потім я заплатила ще раз за 2 місяці, бо бачу, що ніхто від мене це не збирається. І ось отримала нову платіжку. Так, у цій вже платіжці у нас плата за доставку газу збільшилася на 26 гривень. 236 гривень мені доходить, прийдеться платити до кінця місяця більше, вже, ніж було. В принципі, я не розумію. Крім газової плити, жінка користується газовим котлом. Планує з метою економії змінити його на твердопаливний. Плануємо відмовитися взагалі від газового постачання, залишити тільки в користуванні одну плиту. Але так як у нас на сьогодні немає де конкретно по собі пристроїти котельню, а котел, можу вам показати, купила ще 5 років тому. У мене стоїть твердопаливний котел, але немає на сьогодні в мене його можливості підключити, тому ми ще ніяк не визначилися і його не замінили. Дійсно, незрозуміле твориться з цим газом. Щоразу щось нове, але не на користь людей. Вартість транспортування газу у мешканців квартир та приватних секторів – різниця. Це пов'язано з обсягами спожитого газу за минулий газовий рік кожним споживачем. Якщо людина проживає в квартирі, то, скоріш за все, у неї є централізоване опалення і вдома встановлені такі газові прилади, як плита або плита-колонка. Не так часто зустрічається індивідуальне опалення. Тому людина, відповідно, споживає менші обсяги газу. Люди, які проживають у будинках, у селах, у приватних, у них здебільшого все-таки йде індивідуальне опалення великої площі цього будинку. І, відповідно, у них значно відрізняється в більшу сторону обсяг спожитого газу за цей попередній газовий рік. Тому, вираховуючи розмір тарифу на споживання, відповідно, і цей розмір до сплати більший, тому що на опалення людина споживає значно більші об'єми газу. Світлана Кльосова, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.